Вечір добрий. На годиннику 19:00. Ми підсумовуємо події четверга сьогодні. Дивіться. Лікар вбив ножем іншого лікаря. День відкритих дверей у комунальних підприємств міста пускають усіх. Еко-квести у пришкільних таборах. 15 років. За ґратами загрожує лікарю-анестезіологу за вбивство свого колеги. За день до злочину чоловіка звільнили із посади. І з таким рішенням головного лікаря він не погодився. З'ясувати стосунки вирішив за допомогою ножа. У хірургічному відділенні один лікар убив іншого. Така інформація 17 червня надійшла до Калинівського райвідділу міліції від лікаря районної лікарні. Підозрюваного 62-річного медика затримали на робочому місці. Той чекав приїзду правоохоронців. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що між двома лікарями Калинівської районної центральної лікарні стався інцидент, під час якого один з лікарів заподіяв ножем тілесні ушкодження іншому лікарю, який від отриманих тілесних ушкоджень на місці події помер. Слідство встановило, що виконуючого обов'язки завідувача відділенням анестезіології звільнили за порушення службової дисципліни та етики спілкування з пацієнтами та медперсоналом. Приводом стала доповідна записка потерпілого. Лікар-анестезіолог із 40-річним стажем із таким рішенням не погодився. З'ясувати стосунки вирішив за допомогою ножа. А де ви ніж взяли в лікарню? А він мене сумки везли. Я його беру 2 роки вже, відкриваю банки концерні, ріжу хліб. Все. Ви ж усвідомлювали, що ви його вдарили, ви людину вбили, що вам доведеться відповідати? Так, я це усвідомлював. На мені вже настільки це набридло. Настільки це набридло, вже, що сьогодні це був край. Я не терпів. Я пішов, взяв цього ножа і таки зробив те, що зробив. Тому що терпіти цього вже я не міг. Готувався до цього, я хотів отомстити. На тілі 44-річного загиблого експерти виявили 2 ножових поранення в області грудей та живота. Лікарі намагались врятувати життя своєму колезі, але поранення виявились несумісними з життям. Біля операційної встала з поста, виходить доктор. Доктор наш держиться за грудину і між 3-4 палатою падає. І, знаєте, такий, як хрип, такий, як людина вже. І слідом за ним виходить з ножом в руках і з ножа капає кров. Все, що я бачу. Я побігла за доктором. Помощь ми тут оказували сразу? Ні, я побігла за помощью, а він пішов за мамою з ножом. Знаряддя вбивства правоохоронці вилучили та відправили на експертизу. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Горе-лікарю загрожує 15 років позбавлення волі. Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта». Екскурсії комунальними підприємствами Вінниці влаштували українським мерам, представникам муніципалітетів та вінничанам. Дні відкритих дверей проходять в рамках Європейського тижня сталої енергетики. Відвідувачів знайомили з інноваційними технологіями в сфері енергоефективності. Разом з делегацією на Стадницький полігон та котельні вирушили і наші репортери. Ірина Дідух з подробицями. Мер Хотина, що у Чернівецькій області, разом з колегами з інших міст відвідує Вінницький ековін. Те, що говорять працівники підприємства, занотовує у блокнот. Його цікавить ціна за вивіз сміття, процес його переробки та можливість видобувати електрику з полігонного газу. Каже, вінницькі новації хоче впроваджувати в своєму місті. Про Вінницю давно вже чув, так, засоби масової інформації, але сьогодні приїхавши вперше сюди, в мене досить, скажімо, високі враження і хочеться приїхати сюди ще раз, щоб повчитися, бо тому що навіть під час цього 2-денного форуму семінару набули нове знайомство і сподіваємося, що ці нові знайомства потім можна з якістю використати в роботі. Зараз ми стоїмо на самому полігоні, де буквально 2 роки назад було сміття. Висота десь метрів 10-15, добре.
Серед тих, хто виявив бажання побувати на Стадницькому полігоні, не лише мери українських міст, а й вінничани. День відкритих дверей на вінницькі підприємства для них влаштували в рамках Європейського тижня сталої енергетики, який проходить в місті. Відвідувачів цікавлять не лише розповіді гідів, а й коментарі гостей. Виявили, що Вінниця дешевше по вивозу сміття і по переробці, і навіть Вінниця на цьому заробляє якісь певні кошти. Хотілося б це перенести і туди, на наш регіон. В екскурсійній програмі і відвідані котельні по вулиці Баженова. Її модернізували завдяки спільному проекту зі Швейцарією. З тим, як вона працює та в чому полягає її енергоефективність, знайомиться і юний візитер Назар Нестерук. Семикласник каже, свідомо відірвався від сидіння за комп'ютером, адже його цікавить те, чим живе Вінниця. У мене взагалі мало друзів, які цим цікавляться. У мене є кілька знайомих, яким я хотів би сказати. Це взагалі клас. Гарне устаткування, значить, більш кращий європейський рівень життя. Дні відкритих дверей у комунальних підприємствах почали проводити минулого року. Цьогоріч, зізнаються організатори, охочих побільшало. Аби взяти участь в екскурсіях, кажуть у мерії, потрібно було зареєструватись на сайті міської ради. Ті, хто встигли це зробити вчасно, відвідали також транспортну компанію та «Міськсвітло». Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». А в пришкільних таборах діти грають в еко-ігри. Зокрема, у 26-й школі влаштували квест на екологічну тематику. Участь у ньому взяли до сотні учнів. Серед завдань – ігри в боулінг з використанням вторсировини, сортування різного виду сміття, тести на знання небезпечних для екології відходів. У такий спосіб організатори намагалися налаштувати дітей на гармонію з природою та допомогти підростаючому поколінню користуватися природними ресурсами. Замість м'яча – паперові кульки, перев'язані скотчем. В якості кеглів – пляшки з-під йогурту. Учні 26-ї школи грають у боулінг, використовуючи побутові відходи. У пришкільному таборі – нова розвага – квест «Екомісто». Діти мають виконати завдання в кожній з 8 локацій. 3 з них – теоретичні. Їх розповідають зазвичай про те, що, як розподіляти сміття, яким чином, наприклад, скільки років перетравлюється там папір, скільки пластик, чому не можна викидувати, скільки метрів квадратних забруднювана лише батарейка, чому потрібно утилізувати сміття, які є сміттєпереробні заводи. На цій станції ви навчитеся, як правильно розподіляти сміття по двом різним бакам – вологе сміття і сухе сміття. Восьмирічний Дмитро виконує завдання квесту з легкістю. Каже, багато знає про те, як підтримувати у чистоті рідну Вінницю. Наприклад, що робити з використаними батарейками. Потім батарейки можна винести там, де їх ставлять машину, відвозять і получаються нові хороші батарейки заряджені. А от про сортування сміття дізнався під час квест-гри. Скло, виходить до таких баків, що там, там переробляти цей мусор, а помага переробляє нову помагу. Екоквест приурочили до проведення у місті Європейського тижня сталої енергетики. Організували гру представники благодійного фонду «Подільська громада». Кажуть, вона відбулася майже в усіх вінницьких школах. Ростислава Зарубінська, Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Чому діти тікають з дому? На Вінниччині почастішали такі випадки. Як підняти півтони, коли на порозі 70? Перемога вінничана на найчемпіонаті Євразії. Банківські нововведення. Відтепер зняти депозит достроково не вийде. На Вінниччині почастішали випадки, коли підлітки губляться з власної волі. Саме так вже вчетверте вчинила 16-річна Богдана Золотар, мешканка села Стратіївка Тростянецького району. Після чергової сварки з батьком вона пішла з дому і досі не повернулася. Міліція вже тиждень розшукує дівчину. Чому діти тікають з дому, з'ясовувала моя колега Ірина Кош. Богдану Золотар вже тиждень розшукує міліція. 16-річна мешканка села Стратіївка Тростянецького району після чергової сварки з батьком пішла з дому і досі не повернулась. Це дитина з своєобразним характером, яка любить мандрувати, яка любить спілкування, в якій, як вона рахує, що мали спілкування в Тростянці,
тому обществі, де вона знаходиться. Наразі мати Богдани перебуває за кордоном у пошуках заробітку. Вихованням підлітка займається тато. Це вже четверта втеча доньки за останні 2 роки. Взимку минулого року дівчину шукали майже місяць. Її фото та іншу інформацію допомагали розповсюджувати небайдужі люди. Як з'ясувалось, поки батьки пили заспокійливе, дівчина насолоджувалась свободою у сусідньому районі. По Вінниці мандрує, по Києву мандрувала. Ми проводимо ряд заходів, інформуємо людей. За словами правоохоронців, такі історії досить типові. І Богдана не єдина, хто знаходиться у вінницькому розшуку. Понад 5 років батьки та правоохоронці не можуть знайти 10-річну Валентину Кушнір з Немирівського району. Пішла в магазин і пропала. Її шукала вся сільська громада на протязі ночі, потім наутро і вже вночі приїхали працівники міліції, потім заділись більше число людей. Ми шукали її в тому селі і в ближайших селах на протязі місяця, проводили всі, приймали всі служби, і пожежники, керниці провіряли, і ставки спускали. Почастішали випадки, коли підлітки губляться з власної волі. Медики кажуть, те, що дитина систематично втікає з дому, є початком психічного захворювання і розглядається як діагноз. Наслідок змішаних розладів поведінки та емоцій, різних невротичних розладів. Медикаментозна терапія тут на останньому місці. В основному це психологічна робота, психокорекційна з сім'єю. Психологи кажуть, втечі з дому можуть мати різну причину та різний характер. Імпульсивний характер – це коли дитина намагається уникнути покарання. Емансипаційні втечі – це втечі з метою отримання задоволення, якогось екстриму, з метою позбавитися батьківської опіки, повчань набридливих. Серед причин називають також прагнення дитини звернути на себе увагу. Коли у дитини не було емоційного тісного зв'язку з близькими, які її виховували, батьками. Як наслідок, після розладу прив'язаності формується сепараційний розлад. Що таке сепарація? Сепарація – це від'єднання від об'єктів, що виховують. Тобто відхід, самостійність. Далі відбувається недостаток континуювання. Континуювання – це здатність дорослих витримувати дитину з усіма її афективними проявами негативними. Що дитина усвідомлює, я нікому не потрібний, я поганий, мене ніхто не сприймає. Якщо ж з родини йдуть разом з друзями, психологи не рекомендують розлучати втікачів, адже в такому випадку все може повторитися. Щороку в Україні зникає в середньому 400 дітей. 10-та частина з них додому не повертаються ніколи. Небайдужим до цієї проблеми виявився один з комерційних банків України. У кожному його відділенні на моніторах транслюється інформація про зниклих дітей. Кожних 10 хвилин з'являється заставка з фотографією дитини, прізвищем, віком та місцем, де вона загубилася. І ми сподіваємося, що спільними зусиллями наших клієнтів, волонтерів, діти таки повернуться додому до своїх батьків. А ще психологи запевняють, аби не мати проблем з дитиною, її варто не лише виховувати, а частіше говорити про свою любов. Тоді і причин для втечі не буде. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Завтра в Україні стартує 6-та хвиля мобілізації, а у Раді суддів України вчать служителі Феміди правильному спілкуванню з пресою. Про це далі у випуску. Завтра в Україні стартує 6-та хвиля мобілізації. Проходитиме вона у 2 етапи. В обласному військовому комісаріаті повідомили, в найближчі 20 днів відбуватиметься оповіщення, збір та медогляд військовозобов'язаних. До 17 липня усіх мобілізованих відправлять до навчальних центрів та на полігони. Вишкіл триватиме 2 місяці. Затребуваними наразі залишаються спеціальності розвідників, танкістів і артилеристів. Не братимуть до війська осіб, які не пройшли медкомісію, студентів та аспірантів. Залишаться вдома і багатодітні батьки, а також ті, хто опікується недієздатними родичами. Ця хвиля мобілізації має стати останньою у поточному році. У Раді суддів України вчать служителів Феміди, як правильно спілкуватися з пресою. Для наглядності на офіційному сайті відомства розмістили пам'ятку. Її автори радять суддям не боятися журналістів, приміром, не скандалити, натомість жартувати з мас-медійниками, не відмовлятися від коментаря, а пообіцяти уточнити інформацію. А ще ліпше – переадресувати запитувача до прес-служби.
вкладникам буде важче забрати депозити з банків. Набув чинності закон, який дозволяє фінустановам не видавати гроші раніше, аніж закінчиться термін депозиту. Водночас клієнт таки зможе отримати свої кошти, якщо це передбачено умовами договору з банком. Нововведення стосується лише тих депозитів, які опиняться на рахунках банків з сьогоднішнього дня. Вінницький силач Юрій Примак став чемпіоном Євразії з пауерліфтингу серед ветеранів. Чоловік присів з вагою в 120 кілограмів, а в становій тязі підняв 135. Це не перша перемога спортсмена. Нині у свої 64 він чемпіон і рекордсмен світу з жиму лежачі. Про це Юрій Примак розповів нам в ексклюзивному інтерв'ю. На цьому аматорському відео видно, як Юрій Примак готується до виходу на поміст. Тим часом для нього готують знаряддя. Вес готов, приглашается Примак Юрий, город Винница. Змагався вінницький силач в двоюборстві, присідав та робив станову тягу. Присів Юрій з вагою у 120 кілограмів, а в становій тязі підняв 135. Цього вистачило, аби посісти перше місце. Я звичайно завжди в жимі лежа виступаю. Этот раз решил попробовать себе, какие у меня ноги. Пауерліфтингом Юрій Примак захопився 3 роки тому. За цей час вже має десяток перемог на змаганнях різного рівня. Він чемпіон і рекордсмен світу з жиму лежачі, а останні змагання принесли йому перше місце на чемпіонаті Євразії серед ветеранів. Ну, відчуття таке, саме сильне. Ощущение такое, что неприятно, что все-таки я когда выхожу на помост и объявляют, вот этот спортсмен из Винницы, где хорошие соки делают, где делают хороших президентов и премьеров. Вот, говорит, представитель Винницы. Мне приятно, что об этом говорят. На змаганнях вінничанин був найстаршим учасником. Розміняв вже 7-й десяток. Каже, здаватися не збирається. Виходити на поміст планує, допоки вистачить сил. Зараз готується до чемпіонату світу, який пройде в кінці року. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». На цю мить у мене все. Дивіться нас щодня о 19:00. Також шукайте наші новини в інтернеті, адреса ресурсу перед вами. Ну, я прощаюсь з вами до завтра. Прогноз погоди завершує випуск. Не пропустіть. 19 червня у Вінниці мінливо хмарно, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 10-15 градусів тепла, в день стовпчик термометра показуватиме 18-23 градуси вище нуля.